нас має бути певний перехідний період, який, можливо, згодом і приведе до того, що всі виконавці або більшість стане приватними. Аналогію можна в Україні проводити з нотаріатом, наприклад. Хоча це не зовсім чітка аналогія, разом з тим, 20 років тому у нас були всі, трохи більше, всі нотаріуси державні, запровадили на рівні з ними інститут приватних виконавців. Зараз статистика така, що практично всі, більшість, подавляюча більшість нотаріусів в Україні, вони є приватними, тобто еволюційним путем. Ми сподіваємося, що наша реформа займе набагато менше часу, більш, ну, і рівень розвитку суспільства інший, і вимоги суспільства інші.